Гуртом принижували та знущались над школярем. На Прикарпатті правоохоронці зареєстрували перші факти булінгу. Про те, як нині карають за жорстокість у закладах освіти, розкажуть наші кореспонденти. Закон щодо протидії булінгу вступив у силу лише 3 місяці тому. Продовж цього часу, розповідає керівник Прикарпатської ювенальної превенції Алла Бойчук, правоохоронці вже склали 5 адміністративних протоколів, 4 з яких на учнів одного навчального закладу. Це на території Коломийського району, де студенти учні одного з навчальних закладів, обрали собі, скажімо так, жертву одного хлопчика, якого постійно цькували, принижували, психологічний тиск, в тому числі десь мав місце і фізичне насильство відносно цієї дитини без отриманих тілесних ушкоджень. Торік, кажуть поліцейські, до них надійшло 15 звернень від учнів, яких принижували в закладах освіти. Втім, лише тепер закон регламентує, як протидіяти булінгу. Відповідне покарання вже отримали й 2 з гурту підлітків, які цькували школяра. Всі 4 протоколи на території Коломийського району направлені до суду. 2 з них вже розглянуто, 2 буде розглянуто завтра. Штраф передбачено двом, які на сьогоднішній день розглянуто, 850 гривень штрафу, це як передбачено статтею 173 значком 4. Враховуючи те, що особа, яка досягнула 16 років, протоколами складено на неповнолітніх. А подальшому, як він буде сплачувати цей штраф, все батьки за нього сплатять, тим більше він отримує стипендію, тому я думаю, що чи це буде стягнуто стипендії, 20%, це вже буде вирішено в подальшому. Ще один протокол склали на батька школяра Булера з Івано-Франківська. Хлопець, пояснюють правоохоронці, не досяг 16 років, тож не може нести покарання. Також додають, у разі психологічного, фізичного, економічного чи навіть сексуального насильства у закладах освіти, поліція рекомендує звертатись до класних керівників або на гарячу лінію 102.